сонце світить, пташки співають. Кому ця війна потрібна? Кому потрібна ця війна? От так от вийшло. І на мій вік ще й війна попала. Трішся ночі почало гриметь. Ми піднялись, пішли в підвал. Час гриміло. І все. Ми ще час побили, а потім вже на рассвете. В 6 часов вже піднялись. В 6:30 вже піднялись домой. Ага, і пулі знайшли в квартирі. От. Терроризм страшний. Ми так вважаємо, пожилі люди. Мені от уже 84 года будет, да, вот такое. А мы так переживаем, чтобы у нас вот эта развязка была целая, потому что это наша жизнь. Мы тут и на базар подъезжаем по ней, и метро рядышком, но ничего не задето. Все целенько. А окна вставит, Клычко придет, вставит.